Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Основні досягнення та новації в роботі органів Державної виконавчої служби Дніпропетровської області. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати у нашому прес-центрі керівник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Дніпро Іван Легостаєв. Розкажіть, будь ласка, про основні досягнення та новації в роботі органів Державної виконавчої служби Дніпропетровської області. Вітаю вас. Справа в тому, що досягнення є, новації також запроваджуються нашими органами влади, а ми їх реалізуємо. Справа в тому, що саме виконання рішень – це є вже заключною частиною судового процесу, і на це дуже дивляться, тобто всі небайдужі, і це є основним показником, що виконується саме рішення, чи воно не виконується. Тому дуже багато небайдужих людей і відставлення державного виконавця від його професіоналізму, від його прагнення залежить належне та в повному обсязі виконання судових рішень. Так, в органах Державної виконавчої служби тільки Дніпропетровської області з початку року по сьогоднішній день перебувало більше 400 тисяч виконавчих проваджень. При цьому це кількість виконавчих проваджень збільшилася майже на 26 тисяч відповідно. Також для забезпечення ефективного виконання рішень дуже важливо налагодити взаємодію між всіма гілками влади, а і насамперед між місцевими органами місцевого самоврядування, між пенсійним фондом, податківцями, поліцією і іншими органами влади. І це також дозволяє дуже добре і ефективно виконувати судові рішення. Завдяки діям державних виконавців в цьому році вже було стягнуто, наприклад, приблизно 884 мільйони гривень, це тільки по аліментах, по сплаті аліментних платежів. Майже 84 мільйони гривень було стягнуто як заборгованість погашення заробітної плати. 195 мільйонів гривень було стягнення на користь державного бюджету. 65 мільйонів гривень було стягнуто виконавчого збору. Крім того, було продано через систему продажу, через електронну систему продажу арештованого майна СЕТАМ, було продано майже 1000 лотів на суму більше ніж 28 мільйонів гривень. Тобто, що казати про новації, то в Дніпропетровській області завдяки взаємодії з місцевими органами влади, перш за все міста Дніпропетровська, реалізовано було, а також обласною поліцією, обласним управлінням Міністерства внутрішніх справ, було реалізовано та застосовано систему «Гарпун», завдяки якої збільшилась кількість осіб, які керують транспортними автомобілями, іншими транспортними средствами, які мають заборгованість по сплаті перед державою або перед іншими особами. І це дуже добре було реалізовано і показано ефективність, коли органи влади взаємодіють між собою, і що це призводить до виконання рішення судів. Це також хочеться сказати, що зараз ведеться не тільки діалог, а практична робота по впровадженню на території нашого міста Дніпра, мається на увазі, впровадження і, точніше, використання такої системи, як безпечне місто, для потреб органів юстиції. Тобто, в наступному році, я сподіваюся, це буде реалізовано, і також завдяки взаємодії між місцевими органами влади та Міністерством юстиції буде досягнено ще більшого, ніж в цьому році. Скажіть, будь ласка, відповідно до статистичних даних, найбільша кількість коштів стягнена за виконавчими документами про стягнення заборгованості зі сплати аліментних платежів. Так. Чи дійсно це так? Як ви можете це прокоментувати? Справа в тому, так, майже 44 тисячі діточок в цьому році на даний час отримали такі довгоочікувані аліменти.
Тобто, взагалі існує основних пріоритетів роботи виконавчої служби, це три. Це стягнення заборгованості по аліментах, стягнення заборгованості по заробітній платі, стягнення заборгованості на користь держави. Це не значить, що інше стягнення та заборгованості не є якимось там вторинними, але якщо це стосується дітей, державні виконавці приділяють цьому найбільшу увагу і намагаються як на умова скоріше вжити заходів для реалізації цього. До того ж, аліментами займаються тільки державні виконавці. На жаль, у нас не так багато приватних виконавців, і вони, якщо і займаються аліментами, то мені ці випадки невідомі. Але дуже велика загруженість державних виконавців, але вони завжди намагаються якнайомога скоріше це реалізувати. До того ж, новації, які були запроваджені в законодавстві, дозволяють ефективно реалізувати ці рішення судів, забезпечити їх виконання. Це, по-перше, накладення арешту на майно, і воно було. Але з новацій це заборона виїзду за межі України, тобто за кордон. Це заборона користування автомобілем, це заборона користування зброєю, це заборона полювання, а також застосовуються штрафи, в тому числі суспільно-корисні роботи. Щодо заборон, то вони, якщо сума заборгованості перевищує 4 місяці, тобто державний виконавець вже має повне право, і він це робить, накладує відповідні обмеження в електронному виді, це бачать всі необхідні органи державної влади, кого це стосується, і людина не має права користуватися автомобілем, зброєю або полювати, наприклад. І це дуже ефективний захід, він дозволяє особам, боржникам сплатити і примушує їх сплатити швидше, і це добре впливає на динаміку погашення платежів. А можна, якщо детальніше, трішки саме порядок нарахування штрафів? Ви сказали, що окрім того, так, що заборони, є ще й штрафи. Справа в тому, що штрафи нараховуються також на користь діточок, це не на користь держави, тобто штраф на користь отримувача аліментів. Якщо заборгованість складає один рік, то штраф становить, тобто заборгованість по платежам один рік, то штраф становить 20% від цієї суми. Якщо 2 роки, то 30%. Якщо заборгованість зі сплати аліментів складає 3 роки, то 50% від цієї суми. В подальшому кожен рік іде перерахунок відповідно до, якщо не сплачувалось, відповідно до суми заборгованості. Скажіть, будь ласка, чи можливо самостійно пересвідчитись у наявності даних про неплатника? Так, можливо самостійно це зробити, це дуже легко за допомогою електронних сервісів. Працює єдиний реєстр боржників, державний виконавець, наприклад, якщо це стосується аліментних платежів і сума заборгованості перевищує 3 місяці, вже вносить арешти необхідні та інформацію до єдиного реєстру боржників. Тобто зайти на сайт Мін'юста або на електронну сторінку єдиного реєстру боржників і можна пересвідчитися, чи ви там є, чи немає. Тобто це доступно всім, у кого є інтернет. Хочеться поговорити про результати роботи з приводу органів ДВС Дніпропетровщини. Зараз на виконанні в цих органах перебуває також велика кількість виконавчих проваджень щодо стягнення заборгованості заробітної плати. Розкажіть про результати цієї роботи. Ви знаєте, завжди працюють державні виконавці і в цьому напрямку, і вживають всіх передбачених законом заходів для того, щоб заборгованість по заробітній платі була погашена якнаймога скоріше та повніше, тобто в повному обсязі. Наприклад, у нас є дуже хороші показники. Вперше Травенське міське житлово-комунальне підприємство. Там було стягнуто 15 мільйонів заборгованості з заробітної плати. Жовтоводське виробниче житлового ремонту експлуатаційне об'єднання. Там було стягнуто майже 14 мільйонів заборгованості по заробітній платі. Новомосковське теплоенерго майже 13,5 мільйонів заборгованості було стягнуто на користь працівників. Заборгованість за комунальні послуги. Актуальне питання з приводу того, що зараз опалювальний сезон. Як працює служба в цьому напрямку?
Справа в тому, що в цьому напрямку ведеться постійна робота. Заборгованість за житлово-комунальні послуги вирішується, як завжди, шляхом накладання арешту на майно та його розшуку боржника, в тому числі на заробітну, ну, стягнення інших видів доходу, якщо є там заробітна плата або депозити. І тут йде більше робота навіть з комунальними підприємствами. Періодично представниками ДВС та представниками комунальних підприємств, котрі є основними стягувачами заборгованості за житлово-комунальні послуги, проводяться спільні наради, на яких вирішуються проблемні питання. Наприклад, щодо виїзду до місця проживання боржника, опису його майна. Тобто комунальні підприємства допомагають Державній виконавчій службі спільно, надають своїх представників для того, щоб можна було виїхати до помешкання боржника, виявляють найбільш злосних боржників, які найбільш частіше не сплачують, виїжджають до боржника і описують його майно. Насправді, коли описали там, ну, найчастіше це техніка або меблі, іноді це предмети гардеробу, які є цінними, і прикраси, ювелірні прикраси. Найчастіше, коли такі випадки трапляються, то до продажу майна, тобто йде процес продажу цього майна через СЕТАМ, то до цього вже комунальні платежі повністю погашені і надходить навіть вже заява від стягувача, що не маю претензій, все добре. Скажіть, будь ласка, про роботу служби під час карантину. Так, справа в тому, що карантин вніс коректировку і ускладнив трохи роботу нашої виконавчої служби, але виконавча служба працює під час карантину, виконання рішень судів ніколи не зупиняється, все виконується відповідно до вимог чинного законодавства. Єдине, що обмежен прийом громадян, але вжиті заходи щодо забезпечення неможливості зараження працівників виконавчої служби, тобто коронавірусом, тому є всі забезпечені захисними засобами, ведеться листування більше через скриньку, в кожному відділі виконавчої служби є скриньки, до якої можна звернутися, є телефонними засобами, вся інформація щодо розташування телефонів, номерів телефонів ДВС і інша розміщена на сайті Південно-Східного нашого міжрегіонального управління юстиції. І громадяни користуються також, вже більше стали користуватися і телефоном, і інтернетом, за допомогою інтернету також можна отримати ряд послуг, так можна, якщо це назвати, адміністративних від ДВС, і взагалі звернутися і отримати інформацію, яка стосується або стягувача, або боржника. З приводу якраз таки онлайн-роботи, розкажіть, будь ласка, які послуги можна отримати у сфері примусового виконання рішень саме за допомогою онлайн? Так, є державний портал iGov. Там можна зайти туди, ознайомитися з всім переліком. Найчастіше те, що треба нашим громадянам, це довідки різноманітні щодо стану виконавчого провадження, або щодо заборгованості по сплаті аліментних платежів, або щодо розміру, який стягується. Тобто всі ці довідки можна замовити в онлайн-режимі і також їх отримати, не звертаючись особисто до Державної виконавчої служби. Там багато всього іншого ще є, треба просто користуватися державним порталом iGov, дуже всіх також до цього запрошую. Напередодні Дня Державної виконавчої служби хочу поздравити всіх працівників Державної виконавчої служби України, працівників Державної виконавчої служби, які відносяться до Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Хочу побажати всім міцного здоров'я, наснаги, не припиняти своєї діяльності і в подальшому так тримати. Дякую всім вам за дуже хорошу і добру роботу. До побачення.
Іване Миколаєвичу, ми вам теж вдячні за нашу сьогоднішню прес-конференцію. Говорили про основні досягнення та новації в роботі органів Державної виконавчої служби Дніпропетровської області, заборгованість за комунальні послуги та аліменти. Допомагав нам відповісти на всі наші запитання керівник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Дніпро Іван Миколаєвич Легостаєв. Ну а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!